Вітаю глядачів телеканалу НТА. Це «Акцент» із Тетяною Юркевич. І сьогодні у нашій студії Володимир Зуб, начальник управління охорони здоров'я Львівської міськради. Вітаю вас. Добрий вечір. Пане Володимире, ну давайте розпочнемо все-таки з теми кору, оскільки вона хвилює зараз багатьох. Тема дуже гаряча, тема буквально останніх уже навіть не днів, а кількох тижнів. Багато областей по Україні вже почали повідомляти в МОЗ, що нібито мають дефіцит у вакцині. Зокрема, Чернівці, Івано-Франківськ, в Рівному була проблема. Скажіть, чи не стикнеться з такою самою проблемою Львівщина? Ну, я буду говорити про місто Львів, а не про Львівщину, хоча знаю, що на Львівщині ситуація загалом по районах забезпечення вакцинами є доброю. У нас на сьогоднішній день в закладах охорони здоров'я на залишках є 13 тисяч вакцин, і цього на станом на сьогодні цілком достатньо для того, щоб забезпечити вакцинацію всіх бажаючих. Я хотів би сказати, що після того, як ми почали активно про це говорити, про вакцинацію, і засоби масової інформації нам в цьому допомогли, ми дуже вдячні за це, за цю спільну роботу, то активність батьків щодо щеплення дітей суттєво зросла. Ну, знаєте, мабуть, не стільки журналісти, скільки цей спалах кору, так, все-таки мотивує батьків вакцинувати так, діток. Так, але ж ми доводимо інформацію про те, що єдиним дієвим засобом захистити свою дитину і себе від кору – це є вакцинація. Іншим механізми тут не спрацьовують, тому що кір – це, я ще називаю, летюча інфекція, яка може поширюватися на 100-200 метрів втоком повітря і єдиним і має 100% контагіозність. І тому єдиним засобом врятувати, запобігти захворюванню – це є вакцинація. Коли ця інформація пішла широко через засоби масової інформації, то люди теж ж оцінюють ситуацію і дуже швидко відреагували. Я хочу вам сказати, що ми ведемо моніторинг вакцинації щоденно від 15 числа, від минулого понеділка до сьогоднішнього понеділка з перервою на неділю. Ми провакцинували первинно і ревакцинували загалом 4192 особи. Вакцинуватися, так, це єдиний спосіб, в принципі, яким чином загасити цей спалах кору, який маємо. Давайте послухаємо цитату головного епідеміолога Львівщини Наталії Тімко з цього приводу. Прошу увагу. Якщо в подальшому вакцинація не буде проведена, ми не зможемо зупинити цей спалах кору. Захворюваність лише зростає. Говорити про те, що вона зараз зупиниться, ми не можемо. Я так думаю, що це буде тягнутися мінімум до травня місяця, оскільки вірус надзвичайно заразний. Управління охорони здоров'я до спалаху кору яким чином все-таки мотивувало батьків вакцинувати дітей? Соціальна реклама, бесіди, будь-як, абсолютно. Так, без сумніву, я даю вам відповіді на ваше запитання. Справа в тому, що я дуже добре пам'ятаю статтю в радянській газеті «Комсомольська правда» 89-го чи 90-го року, розворот, цілий розворот величезної газети, яка була дуже популярна в Радянському Союзі, де писалося про те, що не треба робити вакцинацію, що це погано, т.д. і т.п. От з тих часів, як журналісти підхопили цю тему, і різного роду спеціалісти, які в тому не розбираються, от тим більше нав'язувалася думка мешканцям, що громадянам України, в тому числі, що цього робити не треба. А яка була ваша зокрема, управління контрреакція на це? Контрреакція, якщо ви бачите, що розгортається якась проти вакцин ціла компанія. З 2009 року в кожній поліклініці створені так звані школи імунізації. І ми їх показували, в тому числі журналістам вашого телеканалу, де можна зустрітися з конкретними батьками і провести з ними індивідуальну роботу, показати наглядну літературу, показати відеоматеріали і пояснити ризики вакцинації, які можуть бути поствакцинальні реакції, про які так багато говорять і перебільшують ці ризики, а також наслідки невакцинації. До чого це може призвести? Ми проводимо і колективні заняття, і індивідуальні заняття. Інша річ, чи батьки це сприймають цю інформацію, чи не сприймають. Вони вірять більше лікарю, який агітує, чи вони вірять більше телебаченню, яке розказує про негативи цієї вакцинації. Це спільна проблема. Ми повинні спільно вирішувати і відповідальні особи, і лікарі, і чиновники, і засоби масової інформації правильно про це розказують. Я також хочу вам нагадати всім, що в Україні діє закон України про захист населення від інфекційних хвороб, де чорним по білому написано, що невакцинованих дітей не допускати в дитячі заходи. Дошкільні, а чому в нас у Львові тоді це не виконується? Дошкільні, шкільні, оздоровчі, т.д. і т.п. Тільки цей закон не виконується. Не треба про нього, на ньому акцентувати увагу. Я ж чесно про це говорю. В той період, коли стався спалах захворювання. Він через 3 місяці закінчився, всі забудуть. Ну, як водили невакцинованих, так і вводять. І якщо хтось ставить заперечення, діть вакцинують своїх дітей, то влаштовуються скандали. І першими приїжджають засоби масової інформації, розказують про порушення Конституції. Кстати, закон суперечить Конституції, тому що Конституція визначає право на навчання і т.д. і т.п. Тому історія, ну, це треба спільно всім суспільством розуміти. Тобто виховувати свідомість, розказувати про негативні наслідки відмови від вакцинації, просто не хочу. Якщо є медичні протиповиді, це одна історія, ну, таких небагато дітей.
обов'язково вимагати на всіх рівнях, починаючи від дитячого садочка, школи і т.д. і т.п., медичні заклади, що має бути проведена вакцинація. От і все. Ну, але... А чому не вимагають цього тут у Львові? Прошу? Ну, Львів не таке вже велике місто, не треба важко проконтролювати. По всій Україні, тому що приходять батьки, потім приходять активісти, приходять засоби масової інформації, чому мою дитину не пускають, я не хочу вакцинуватися, маю право. Розумієте? І якщо подають в суд, то вони виграють. Чому тоді ви звертаєте увагу цієї людини, цих батьків, на власне закон, на який ви посилаєтеся? Адже ж можна довести свою правоту? Звертаємося. Так Конституція має вищу силу. Суди, тобто создає судовий прецедент. Ну добре, давайте з вами разом підемо, разом з вами, станемо з директором садочка при вході і не будемо пускати дітей невакцинованих. І ви побачите, що з цього вийде. Тобто треба працювати з свідомістю, так? Типу, одними забороненими питання не вирішити, треба пояснювати, розказувати. Дивіться, ви кажете, що питання не вирішити заборонами, але в цьому світі його саме так і вирішують. Так. В багатьох цивілізованих країнах діти не можуть без вакцинації ходити до школи, до садочку. Все і суспільство цілком нормально це сприймає. Правда. Чому в нас в Україні тоді не така ситуація? У мене здається питання, чому у нас на дорогах при законі обмеження 50 швидкість їздять 100 кілометрів? Мабуть, тому що немає контролю. В першу чергу. Можливо, напевно так, і відповідальності. Да? Тому історія, не можна все звести до одного чиновника і до якихось там лікарів, якогось директора школи. Це спільна робота, це проблема національної безпеки. Ми про це весь час говоримо. Якщо ви піднімете архіви свого каналу НТВ, побачите масу інтерв'ю наших спеціалістів і мої особисті, коли ми говоримо про питання національної безпеки вакцинації. Але з другого боку, я задам вам питання, а що ж робити, якщо в період 14, 15, 16 років вакцина на території України взагалі не поступала? То що нам? Так, це була велика проблема. Нам садочки, почекайте, нам садочки закрити, школи закрити, тому що вакцин не було, дітей не вакцинували. Розумієте? Тому... Дійсно, вакцин не було, але тим не менше в 16-му році вони з'явилися. І всі лікарі, як один, говорили про те, що міжнародні закупівлі, вони все-таки проводяться з урахуванням тих діток, які не отримали вакцин. І запевняли, що на всіх, власне, вакцини минулого вистачить. Минулого не було достатньо вакцин. По-моєму, минулого вересня якраз, власне, відбувалася провозка по областях. З кінця року почали поступати, це правда. Да, з кінця року почали поступати, але цього періоду вакцин не було. Так що, ми садочки закриємо? Тому давайте, тут різкими категоріями не можна про це просто говорити. Просто що це одна ситуація, коли немає чим вакцинувати, так? І, дійсно, така ситуація. Неможливо просто дістати вакцину, це не є якісь продукти, які легко купити. При цьому інша ситуація, коли вакцина є. Так. Будь ласка, ми всіх запрошуємо, приїдь провакцинуватися. Але активність є, я можу по днях назвати, скільки людей приходить сьогодні в наші поліклініки, щоб вакцинуватися. Але є батьки, які кажуть, ми не будемо вакцинуватися, ми перехворіємо, виробимо в такий спосіб імунітет. Ну, тобто є і такі. Ну, хотілося б нагадати, що це може закінчитися, на превеликий жаль, летально, оскільки ті випадки, які маємо по Україні, дітей, які померли від кору, всі вони були не вакциновані. Так. Володимире Івановичу, хотіла запитати вас також. І це має бути відповідальність батьків. Без сумніву, батьків, однак і держава має все-таки дбати про своїх маленьких громадян, зокрема, і проводити роз'яснювальну роботу з батьками. Що ми робимо? Що ж, сподіваюся, це все-таки буде давати результат краще, ніж є наразі. Будемо сподіватися. Володимире Івановичу, ви самі недавно опинилися в епіцентрі скандалу. Так, буквально минулого тижня була історія, коли вас звинуватили лікарі 3-ї стоматологічної поліклініки міста Львова у побитті начмеда цієї поліклініки Ірини Шишковської. Ви, власне, через прес-службу спростували цей закид. Так. Тобто, ви Ірини Шишковської не били? Не бив. Все, що розноситься працівниками 3-ї стомати, їх там друзями і колегами, чи засобами інформації, все це чисте води неправда. Іншими словами, брехня. Тому що я нікого не бив. І я пояснюю ще раз, що була штовханина, в результаті якої жінка впала. Причому, як розглядається подія, у мене іноді виникає думка, не хочу грішити, але іноді виникає думка, чи не було це сплановане падіння. Не буду стверджувати. Я нікого не бив, нікого свідомо не штовхав, це факт. Ви знаєте, мені вся ця історія нагадує оцей анекдот про Абраму. Абрама – дочка повія, так в нього ж син, а хай докаже. Отак і мені прийдеться в судовому порядку тут доказувати, а все це буде журналістами, громадськістю, все це буде, так мовити, обговорюватися, смакуватися і т.д. і т.п. з усіма наслідками. Дивіться, журналісти не стільки смакують, просто це резонансна ситуація, Я не про журналістів, я про соцмережі, я там різні думки. Просто це ситуація, яка дійсно викликає здивування, як таке взагалі могло статися, так? Начальник управління охорони здоров'я вдарив лікарку стоматології. Не вдарив, не повторюйте слово «вдарив». Я офіційно заявляю.
як посадова особа, як громадян України, я нікого не вдаряв, не штовхав. Мене штовхали, так. Мене штовхали. І була штовханина, в результаті якої жінка впала. Дивіться, я, звичайно, там не була і не бачила, як це все відбувалося. Однак наші журналісти записали, власне, поспілкувалися із лікарями, які були очевидцями цієї події. Давайте послухаємо їхні слова як очевидців. Давайте, я теж очевидець. Він ліктем штовхнув її в область грудей, вона посунулась, перечепилася, відповідно, він на це не звертаючи увагу, ну, я вам скажу, удар був досить сильний. Він його її вдарив, вона похитнулась, впала. Зуб поїхав дуже швиденько, ми йому пропонували залишитись, але він швиденько виїхав, приїхала поліція, склали протокол. Це вже не перший раз вони приходять в установу. Таким чином, ну це раз щось вони вели себе дуже агресивно, мабуть, хотіли спровокувати конфлікт. Володимир Іванович, ви самі бачите, що так не я вигадала слово «побив», про це говорять очевидці і звинувачують вас, нібито це була якась така навмисна дія з вашого боку. Ви ж саме сказали, що я там був в епіцентрі. Так от я, людина, яка був в епіцентрі, вам офіційно заявляю, і всім решта заявляю, що я нікого не бив, ні рукою, ні локтем. Була штовханіна, мене штовхали, в цій штовханині жінка впала. Оце все, що я можу сказати. Оцю пані я взагалі не пам'ятаю, що вона там була. Розумієте? Тому так красочно розказує. А взагалі, от мені приємно про це говорити, але я вам скажу так коротко, щоб, для того, щоб не розвозити тут. Я маю виправдовуватися, я не виправдовуюсь. Я констатую факт. Я нікого не бив, не штовхав. Штовхали мене. Так от, стільки неправди виходить від третьої стомат, що ну я дивуюся вже журналістам, що вони ще вірять цим людям. Тобто ми прийшли, начальник управління охорони здоров'я, головний лікар, головний спеціаліст кадрових питань, прийшли в установу з метою взяти трудові книжки тих людей, які хочуть звільнитися, яким треба оформити пенсію, які звертаються до нас. Ми прийшли туди, нас не пускають. При моїй спробі прийти, пропустіть, я мушу зайти сюди з головним лікарем. Мене починають штовхати. Дивним чином ця особа залишається в мене за спиною, мене штовхають, і внаслідок того вона, я навіть не можу сказати, чи був контакт там мене з нею. Внаслідок того жінка впала. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме вони... такий спосіб зайти до лікарні, прориватися крізь живий кордон? Я закінчу. І то, що вони говорять, що тихенько втік, я подав їй руку і тут же її підняв. Якщо бути чесним до кінця, то вони мали про це сказати. Що значить прориватися через кордон? Я посадова особа, власника, я уповноважена особа власника Львівської міської ради. Я прийшов в комунальну власність. Ну туди не пускають ні начальника управління, ні директора департаменту, ні головного лікаря, ні спеціалістів управління. Вони собі забарикадувались там. Тобто я тут трактую взагалі як рейдерське захоплення найманими працівниками комунальної власності. Вони дають якусь допомогу, вони платять якусь заробітну плату, вони оплачують при тому, що фінансування нема з бюджету. Вони працюють як приватне підприємство і нікого не пускають. У них там дуже все дуже добре, тому вони не хочуть нас туди пускати. Тож, чому вони викликали поліцію, до прикладу, якщо вам перешкоджало зайти? Ви не знаєте певну історію, або забула, або не цікавилася. Ця історія триває з серпня місяця. Я про той конкретний день запитую. І ми писали, послухайте, таких днів було багато. Мені але раз. Вперше постраждала людина під час того. От я і задумуюсь, чи не було, не хочу грішити, але іноді думка виникає, чи не було це сплановано, що в черговий раз вони прийдуть, ми почнемо штовхати, ти впади, а далі ми будемо це діло розказувати. Розумієте? Ви мусите правильно зрозуміти, так і суспільство, активістів, зокрема і журналістів, вас ніхто ні в чому не звинувачує. Однак хочеться зрозуміти, чому власне дійшло саме до такого конфлікту. Невже цю ситуацію, яка вже триває насправді дуже довго, не можна було вирішити якось мирно, полюбовно, просто домовитися з цими стоматологами? От я точно знаю, що стоматологи власне пропонували вам 5 пунктів так званої мирової, так, тобто ті зміни, на які вони готові піти. Ну, по-перше, ніхто нічого не пропонував. Якщо ви говорите про ті 5 пунктів, які пам'ятаю, я дам вам почитати, ви самі почитаєте і переконаєтеся безглузді того, що там написано. Ну, давайте, власне, ми їх послухаємо. Ми підготували їх до ефіру. Прошу послухати їх як цитату. Але дивіться, Тетяна, ви підготувалися, ви зібрали всі це, а мені тут в студії сказали, що будемо говорити про кору, задаєте питання. Ну, я впевнена, що ви, власне, добре орієнтуєтеся в цій ситуації. Вона не один рік тягнеться, і ви, власне, не один рік. Документи, якісь там. Є начальником управління. Давайте я освіжу вашу пам'ять, подивимося цитату разом. Давайте.
Першим пунктом є введення мораторію на працевлаштування лікарів, поки штати не будуть внормовані. У нас багато людей працюють неповний день. Друге – це ліквідувати корупційну схему працевлаштування. У нас за працевлаштування брали гроші. Про це всі прекрасно знають. Третій пункт – це створення лікарських кас та фондів, на які надходитимуть кошти від недекредитованої групи населення за витратні матеріали. Ну, начебто є цілком логічно, так? Що значить якісь... мораторій на працевлаштування? Оце порушення Конституції, мораторій на працевлаштування. Я так розумію, що йдеться про внормування штату, оскільки багато лікарів працюють на 0,5 ставки, на 0,25 ставки і так далі. Тобто йдеться все-таки про влаштування нормальних умов праці для стоматологів, для того, щоб працювало 10 лікарів, так, а не 40 по 0,25 ставки. Це ж логічна вимога насправді. Логічна вимога. Вони всі платили гроші колишньому головному лікарю за те, щоб їх взяли 0,25. І 0,25 вони заробляють сумасшедші гроші, щоб їздити на машинах. Тобто вони 1000 гривень отримують заробітної плати і блискуче забезпечить своє життя. Ну про що ви говорите? Ви самі подумайте, про що ви говорите. Так, власне, від цього так. Люди хочуть відмовитись, так? Вони кажуть, нормуйте нам штат. Ми їм і пропонуємо. Ми їм і пропонуємо. Приходить в підприємство, формуйте свій штат, формуйте заробітну плату від заробітку, офіційно через касовий апарат. Ми ще про це і пропонуємо. Це вся реформа в Україні скерована, що має бути чітко все розписано і розставлено по місцях. Тоді я взагалі не розумію, якщо ви пропонуєте стоматологам те саме, що вони вам, то чому неможливо порозумітися, якщо ваші інтереси співпадають? Вони ж в судах оскаржують. Вони ж в судах оскаржують, розумієте? Не ми. 300 мат поліклініки, тобто з усіма зустрічав, з усіма говорив, це був цілий процес від лютого місяця. Літом я намагався їх зібрати. Значить, знаєте, чим наше зібрання закінчилося? Тобто я запросив весь колектив, давайте в школі, попросив директора школи, літні канікули, в серпні місяці зберемося, давайте я ще раз вам поясню, як це буде відбуватися, в чому суть реформи і т.д. і т.п. Можливо, вас головні лікарі тодішні неправильно інформували. Вони прийшли, покричали там, з застосуванням ненормативної лексики, поорали, покричали ганьба, розвернулися і вийшли. Добре, давайте трохи конструктиву додамо до цієї теми. Власне, що робити, аби ситуацію вирішити? Чекати рішення суду, говорити зі стоматологами, хочемо, далі вриватись в поліклініку, що робити? Хочемо чи не хочемо, ми мусимо чекати 31 січня, коли буде судове засідання. Ми хочемо чи не хочемо. Але люди приходять щодня. Люди приходять, кажуть, дайте, я хочу звільнитися, дайте мені трудову книжку, і т.д. і т.п. Власник, представники власника, власникам є Львівська міська рада, не можемо зайти, взяти трудову книжку, бо нас туди не пускають. Ну, це ж нонсенс. Ну, це ж нонсенс. І якщо ще раз не пустять, знову будете прориватися? Ні, ну, дивіться, я боюсь, що тоді чоловік 5 там впаде, і вони будуть звинувачувати мене, що я устроював побої. Тут я, ну, не знаю, як я буду діяти далі, наразі. Що ж, я сподіваюся, що все-таки вам вдасться знайти способи врегулювання цього конфлікту, так, тому що ситуація дуже гостра є насправді. І, зокрема, минулотижнева подія, так, падіння жінки, в неї, до речі, струс мозку, все-таки це є тому зайвий доказ. Незалежно від того, хто кого штовхав і хто впав навмисно чи ні, тим не менше людина отримала травму. Ви розумієте, ви зараз теж лікаєте мешканців. От я, як лікар, я знаю, що таке струс мозку. І я бачив, як ця особа лежала. Там касання голови до підлоги не було. Розумієте? А далі почитали книжки і пішли, я не знаю, в яких лікарнях вони лікуються, така інформація конфіденційна, я не шукаю, не бігаю, де вони там лікуються, хто їм такий діагноз поставив. А далі я вас навчу, якщо ви хочете, що треба сказати, щоб вам поставили струс мозку. Тобто ви хочете сказати, що Ірина Шишковська насправді не отримала цієї травми? Я по механізму, тобто вона прикидається, так? По механізму травми, я там був, вас там не було, там не було ні удару головою, там не було різкого падіння. Таке враження, що вона просто присіла, перебуваючи в шубі. Розумієте? Тому буде слідство, я буду вимагати відтворення подій, щоб ми там всі зібралися і відтворили цю подію. Будемо друг другу в очі дивитися, як це було. Чому мене можна звинувачувати, а я не можу сказати, що це все неправда? От я вам на ваше здивування в ваших очах. Буде слідство, давайте будемо проводити відтворення події на місці. Знаєте, моє здивування в моїх очах тільки тому, що жінка вже не один день в лікарні. Зокрема, це, по-моєму, стало ще 17 січня, так? Тобто на святвечір жінка не була своєю родиною, бо лежали з трусу мозку. А ви кажете, що вона... Я не знаю, які вона лікарні. Прикидається. Я вам ще раз говорю, завжди треба вивчати механізм. А може її після того вдарили по голові? А може вона перед тим вдарилася? А може перед тим вдарилася? Так давайте чекаємося експертиз, давайте проведемо відтворення подій, тоді будемо розбиратися. Отак просто огульно звинувачувати, ну друзі мої, до чого ми дійшли?
Вас ніхто не звинувачує, знову ж таки, так, тільки суд може назвати людину винною чи невинною, так, я далека від цієї інстанції. Хотіла запитати вас про ще один досить шокуючий випадок, про нього львів'янам стало відомо через соцмережі. Рівно 7 січня, так, на Різдво, відома у Львові активістка Галина Янко опублікувала на Фейсбуці відео, у якому зізнала, що її бабуся потрапила до лікарні саме на Різдво, так, і нікого з лікарів немає. По-моєму, там навіть була така цифра, що на 78 хворих лише один лікар. Давайте ми, власне, послухаємо шматочок із її стріму на Фейсбук. Прошу режисерів вивести його. Так склалося, що бабуся з інсультом у лікарні. Лікарів нема. Різдво. Тобто людина, яка мала би отримати від лікаря як мінімум консультацію, вона цього зробити тут просто не може. Володимир Іванович, крім Галини Янко, так, цей стрім подивилися майже 40 тисяч людей у Фейсбуці. Ваша реакція, ви знали взагалі про це відео, про цей випадок? До вас хтось звертався? Так, я це відео бачив 7 числа. Якими були, власне, як керівника управління ваші дії? Так, я попросив, щоб черговий лікар зустрівся з пані, яка це знімала. І до ранку 8-го ми її знайти не могли. Тобто вона зняла цей стрім і пішла. Ну, очевидно, було Різдво, так, в неї захворіла бабуся. Звичайно, що вона не чекала в лікарні добу на лікаря. Тоді не треба звернути. Тобто лікар був на місці. Давайте вам поясню, як працюю. Я то поясняв всім журналістам, ну, не всі це показують. Черговий лікар, коли приходить на зміну, він приймає зміну від попереднього чергового лікаря, він приймає інформацію, хто поступив, які хворі під спостереженням, які хворі важкі. Так? І він йде на обхід. І він визначає послідовність. Як правило, послідовність обходу чергового лікаря – це в першу чергу огляд найважчих хворих. І в той момент, коли знімали цей стрім, черговий лікар був в палаті інтенсивної терапії і оглядав важких хворих, яким є загроза життю. Після того він виходить, дивиться інших. І робить обхід. Галина Янко, наскільки я знаю, був інсульт. Це що, не загроза життю? Послухайте, не кожен інсульт несе загрозу життю. Більше того, я, наскільки я знаю, опять-таки, це конфіденційна інформація, в соцмережах це звучало, лікування з позитивною динамікою, все відновилося і бабуся виписана додому. На тобто, щастя, так? Тобто, на щастя, однак... І не вона одна. І мушу вам сказати, що процес лікування, це не означає, що лікар має бути в палаті зранку до ночі. Тобто робиться призначення, призначення виконується. Черговий лікар контролює стан людей, яким є загроза життю по перебігу хвороби, контролює призначення, вносить корекцію в призначення, яке зробили лікуючі лікарі, так? Реагує на якісь несподівані ситуації в перебігу захворювання. Я вам скажу таке, що у нас дуже багато відділень в Україні, де на ніч взагалі лікаря нема. На вихідні дні, де чергують середній медперсонал. І ви вважаєте, що це є нормою? Я не буду говорити, що це норма, але такі реалії сьогоднішнього дня. В цій лікарні, так, ви казали, 40 тисяч на Фейсбуці переглянули, більше того, всі центральні канали мені з інших міст дзвонили, казали, що там відбувається в тебе. Але в цій лікарні, це єдина лікарня Львівської області, в якій одномоментно чергують більше 30 лікарів. І в той день там було 33 чергових лікаря. І де вони всі були? Чому, власне, людина приїхала і не могла знайти цих лікарів? Ну, почекайте, ну, лікарі не гриби. Дивіться, давайте будемо об'єктивними. Бабусю привезли ввечері. Черговий лікар оглянув, комп'ютерну томографію зробили, госпіталізували, лікування призначили, лікування було ефективним, позитивним, правильним. Бабуся виздоровіла і стверджує, що там не було. А хто ж це? Ну, дивіться, в той день поступили, якщо не помиляють, порядка 70 чоловік. Так? І там ще декілька було операцій. Я зараз не пригадую, якби мене попередили, я б взяв з собою статистику. Тобто ці люди самі госпіталізувалися, самі обстежилися, самі себе прооперували, лікарів нема. Ну про що ми говоримо? Так, часто буває таке, що особливо на свята, так, є один лікар, не знаю, там на телефонному зв'язку, ще один десь лікар, всі святкують, ніхто, власне, не хоче в той день працювати, їх по-людськи можна зрозуміти, але що робити тим людям, які приїжджають із проблемою серйозної здоров'я? Я з вами не годжуся, я працював в тій лікарні, я чергував, поскольку я був молодий, неодружений, я чергував на Новий рік, на Різдво, на Пасху, на всі свята, я завжди чергував. Лікар завжди є, в кожному відділенні в цій лікарні є лікар. І якщо, там є журналісти мене питали, от якщо 5 хворих привезуть, то ми покличемо невропатолога сусіднього відділення поверхом нижче, ми покличемо анестезіолога, які 6 чоловік чергують на допомогу, ми покличемо медсестру з іншого відділення, де нема такої напруги, і ми надамо допомогу всім, хоча 5 одночасно не поступає. Що ж, Володимир Іванович, я дякую вам за вашу позицію, так,
Було приємно, власне, і цікаво її почути. Сподіваюся, і для вас ця розмова була цікавою. Дякую вам. Цікавою, але несподіваною, бо домовлялися про одне, а говорили про інше. Але тим не менше, дякую вам за цю розмову. І вам ще раз дякую. Ну, а глядачам я нагадаю, з нами був Володимир Зуб, начальник управління охорони здоров'я Львівської міськради. Це був акцент із Тетяною Юркевич. До зустрічі уже за тиждень.